Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. На початку коротко про головні теми випуску. Дитячий садок, загальноосвітня школа та 25 багатоповерхових будинків у Миколаєві залишились без опалення. Пожежа у молотовному домі. Під загрозою опинився автопарк та архів Миколаївського некрополя. У загальноосвітній школі відзначили 100-річчя від Дня Незалежності Польщі. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві через ремонт тепломережі без тепла залишились 25 багатоповерхівок, дитячий садок номер 2 та 3 загальноосвітня школа. Аварію на тепломережі усували співробітники Миколаївської ТЕЦ. Проспект Центральний, 189 – це один з будинків, де вчора вночі зникло опалення, розповідають місцеві жителі. Подали його 10 листопада. Ні, тепла ні зночі. Ні, тепла немає зночі. Крижані батареї, кажуть, аварія. Кажуть, що 36 будинків десь там на пограничній. Обіцяли добу. Останнє повідомлення про те, що якщо їм не вдасться відремонтувати, то на якусь іншу гілку кидають і будинки підключать. Але вдома тепла немає. До цього було нормально, вімкнули опалення, було нормально, більш-менш тепло. А зночі тепла немає. Опалення відсутнє в квадраті проспект Центральний, вулиця Чкалова, між 3 та 6 Слобідськими. Дефект в тепломережі виявили на 6 Слобідській, між Пограничною та Чкалова. В Миколаївській ТЕЦ розповіли, коли до житлового масиву повернеться тепло. Вимкнули, відкачали воду і почали ремонтувати. Відремонтували в першій годині, закінчували зварювальні роботи, зараз подали воду. Десь за 2 години вона заповниться, система, і десь біля 5-ї, якщо не буде ніяких проблем, буде вже тепло в оселях. Поки що відремонтована ділянка тепломережі відкрита. Закопають яму, я думаю, вже завтра. Тому що треба продивитися, щоб не було подальшого розвиття дефекту, тому яму будемо вже закривати завтра. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Степовій, 35, горіла будівля церкви Благодаті Божої. Молитовний дім християн-баптистів вогонь гасили понад 2 години. Сьогодні відранку парафіяни ліквідують наслідки пожежі. Тушили огнетушителями, визвали пожарную, вже майже локалізували, але почала коротити електрика, а електрики приїхали аж через полчаса. І воно ось так пішло. У нас які були вуглекислотні, там 8 огнетушителів, вони придавились, пожарна приїхала, залили, тільки пар пішов, вот, і все. А, ну, звісно, десь очаг ще був, а потім ждали, воно загорілося далі. Тушити не можна, тому що коротить. Валентина Сташенко працює через дорогу від молитовного дому. Каже, почула аварійні сирени, вийшла подивитись. Я виходжу вже повно пожежних. Ну і почало горіти десь, в кутку там у них загорілося. Такий дим був, такий страшний. То вся ось ця вулиця, все було. Ну і десь годині о 8-9 то дим був, а потім вже почалося полум'я. Церква Благодаті Божої знаходиться поруч із територією Миколаївського некрополя. Під загрозу загоряння потрапив архів кладовища, де зберігаються архівні дані за 70 років та автопарк комунального підприємства «Ритуальні послуги». Автомобілі одразу відігнали на безпечну відстань. Ми в перші ж хвилини, коли це побачили, убезпечили архів насамперед. Незрозуміло було, чи то його може залити, чи то він може згоріти, але хвала нашим пожежним, вони локалізували вогнище. Було сильне задимлення, лопався шифер, снопи іскор вилітали, такі, що це вражало. Пожежа сталася вчора, 11 листопада, на вулиці Степовій, 35. Повідомлення про вогонь на лінію швидкого реагування 101 надійшло о 16:45, коли в приміщенні знаходились люди, що прийшли на богослужіння. Всіх відвідувачів рятувальники евакуювали. Вогонь гасили понад 2 години. Після проведення розвідки встановлено, що площадь пожежі склала 120 метрів квадратних. Складність гасіння пожежі складала те, що велике пожежне навантаження горючими матеріалами, а також складне планування будівлі. Причини виникнення пожежі встановлюються. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
З 15 листопада на водоймах у зоні відповідальності Миколаївського рибоохоронного патруля починається осінньо-зимова заборона на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. Він триватиме до початку нересту 2019 року. І міська влада має намір провести капітальний ремонт скверу подвигу ліквідаторів аварій на Чорнобильській атомній електростанції. Про це стало відомо під час апаратної наради із заступниками міського голови та керівництвом структурних підрозділів міської ради, яка відбулася у понеділок 12 листопада. Так, начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Володимир Корчагов зазначив, що на даний момент йде процедура підписання договору. Роботи частково розпочинаємо у цьому році і перенесемо їх на наступний рік, сказав Володимир Корчагов. У 2019 році роботи будуть виконані. Вчора, 11 листопада, відзначили 100-річчя від Дня Незалежності Польщі. З цього приводу у загальноосвітній школі номер 45 відбулось святкове засідання дитячого євроклубу «Діалог». Білі рукава та валани символізують красу та чистоту жінки, а віночок дуже схожий на український, також популярний у Польщі та з святковими різнобарвними стрічками. Сьогодні Анастасія Гавриленко в національному польському одязі. Дівчина за походженням українка. Сьогодні розповідає про Польщу. Культура Польщі дуже цікава, дуже цікава кухня, свята, їх обичаї та відношення до життя взагалі. Там просліджується дуже цікава філософія, яку я б хотіла до себе якось примінити. Мені дуже подобається у Польщі їх гордість, їх єдність. Окрім дітей, членів Євроклубу «Діалог», аби відзначити соту річницю незалежності Польщі, прийшли представники Миколаївської польської спільноти. Польща здобула свою незалежність і вона пишається з цього, але того замало. Кожного дня, кожної хвилини, кожен поляк робить щось добре для своєї вітчизни. І вона, Польща у своєму розвитку стала гідним краєм, достойним краєм і Унії Європейської, і членом таким НАТО. На заході розповідали про польську культуру та лунали народні пісні. Грамотами відзначили найактивніших членів Миколаївської польської спільноти. Той народ, який не пам'ятає предків, він може і загинути, у нього немає майбутнього. Це найважливіше і для наших потомків, що ми пам'ятаємо наші корні, наші польські корні, і це найважливіше в житті. Завершили захід показовим брейн-рингом на європейську тематику. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наскільки є небезпечним бойовий стрес? Про це протягом 3 днів психологам, офіцерам, які працюють з особовим складом та членам родин військових, розповідатиме полковник у відставці капелан Роберт Хікс. Заняття відбуваються на військовій кафедрі Національного університету імені Василя Сухомлинського. Ми зараз переходимо до того, що думати про посттравматичний синдром не тільки як про стрес, а як розлад. Але ми зараз більше говоримо про моральну травму. Полковник у відставці Військово-повітряних сил США, капелан Роберт Хікс, 32 роки свого життя віддав армії. Після університету був священником, потім пішов у капелани, сповідував резервістів. Після подій 11 вересня 2001 року, коли в результаті теракту вибухнули вежі близнюки торговельного центру, вся армія США перейшла на військове положення. Тоді про бойовий стрес, каже Роберт Хікс, заговорили на державному рівні. Наша держава вже більше 10 років перебуває в стані війни. Це війна в Іраку, в Афганістані. Я не можу сказати, що у нас є відповіді на всі запитання. Але все ж таки це те, чому ми навчились. Цей посттравматичний синдром і питання інтеграції в мирне життя – це те, чому ми навчились за роки війни і чим ми хочемо поділитись. Роберт Хікс побував в різних містах України, військових частинах. У Миколаєві вже вдруге. Слухачами лекцій часто є психологи, які до цього працювали з цивільним населенням.
Це схоже на те, що в Америці у нас відбувається, тому що це психологи, які навчились працювати в мирний час. У них немає досвіду, як працювати з військовими, як працювати з військовими травмами. Це те, з чим стикнулись ми. Тому у нас є вираз, що потрібно збудувати літак, який буде літати. І тому ми всі разом, і капелани, і психологи, намагаємось навчитись працювати як психологи саме у військовій ситуації. Першими, хто надає таку допомогу, і є капелани. Євген Мінін у 2015 році в якості капелана побував на передовій у районі Широкиного. То, що я на переводовий відділ, солдат... Те, що я бачив на передовій, солдат швидше довіряє капелану, в першу чергу капелану. Я навіть чув, як солдати говорили, нам нікого не потрібно, дайте просто капелана. Звичайно, капелану теж важко буває знайти спільну мову. Але при всіх труднощах солдат все ж таки йде з задоволенням саме до священника, як і до того, хто може дати пораду, допомогти вирішити якісь внутрішні проблеми. У сучасній армії роль психологів виконують і офіцери, які працюють з персоналом. Це дуже, дуже серйозна тема. По-перше, вона відносно нова для нас. Ми користувалися шаблонами, так скажемо, ще колишньої радянської армії. До 14-го року, починаючи з 14-го року, ми почали запрошувати, проводити подібні заходи з запрошенням іноземних фахівців. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений програмам з підтримки учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб. 9 листопада у Миколаєві відбувся Всеукраїнський форум «Ветеран. Успішний підприємець». Про те, чому саме підприємництво обрано як спосіб самореалізації ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, наскільки успішною є ця робота, розповідатимуть Ілля Шполянський, ініціатор форуму, заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО, та Віктор Мойсі, директор Миколаївського міського центру підтримки внутрішньо переміщених осіб та учасників АТО. Ведучі програми Федір Бондар, початок о 19:20. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.